Розвивається в агрофірмі пселе рибне господарство. В оренді знаходиться 4 мальовничі ставки, де розводять рибу, та 6 сховищ, в яких вона перебуває взимку. Водиться там карась, короб, товстолоб, інколи трапляється. Виявляється, що з настанням осінньої пори у корів, як і у людей, починається депресія. Проте вона пов'язана не з погіршенням погодних умов, а зі зміною раціону харчування та переходом великої рогатої худоби на зимові кори. Господарство, яке входить до агрохолдингу «Миронівський хлібопродукт» – рослинництво. МХП – відомий в Україні бренд. Хоч більшість українців знають його завдяки торговій марці «Наша ряба». За 3 роки роботи на Сумщині урожайна країна зарекомендувала себе як надійний і відповідальний інвестор регіону, який забезпечує роботою 390 жителів сільської місцевості. Головне в технології вирощування винограду – догляд, захист та живлення. Перед посадкою треба вибрати земельну ділянку з максимальним доступом сонячного світла та тепла. Висаджувати краще районовані сорти – плевен, мускат, світлана та інші. Потім захищати від хвороб, яких в Україні для винограду аж близько. На Сумщині – одні із засновників Асоціації сільгоспвиробників та переробників. Поки займаються лише рослинництвом в Роменському районі, це села Сулими, Діброва, Глинськ та Недригалівському районі, Терни, Томашівка, Вільшана. Мають 30 тисяч гектарів, 20 тисяч весняного посіву кукурудзи та 10 тисяч соняшнику. Скрізь виробничий процес вийшов на новий рівень. Трактори, комбайни, культиватори, сівалки – все Джон Дірівське. Деяка техніка навіть їздить без водія-механіка. Обслуговують її наші земляки – випускники Сумського національного аграрного університету. На переконання аграріїв, техніка Джон Дір надійна, продуктивна, комфортна, а головне – постійно прогресуюча. Сьогодні нею користуються практично всі господарства області. Нам же залишається сподіватися, що подібного рівня зовсім скоро досягне й вітчизняна техніка.